справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, це тернопільська погода, і з вами Тетяна Скиба. 16 квітня 1912 року англічанка Гарріет Кумфрі стала першою жінкою, що перелетіла Ла-Манш літаком. Проте в 1964 році американська льотчиця Джеральдіна Мок також здійснила політ, проте навколо земної кулі. А як щодо погоди на 16 квітня, дивимось далі. Прогноз погоди на 16 квітня. Мідлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла. В день 20-25 градусів тепла. Прогноз погоди на 16 квітня. Місто. Мінлива хмарність. Без опадів. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла. В день 22-24 градуси тепла. Квітня – День Ангела у Феодосії та Микит. А також цього дня мені хочеться привітати свою найріднішу матусю. Бажаю тобі здоров'я і дякую, що ти є. На сьогодні це все. До нових зустрічей на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.